У Авдіївці жалоба. Цими вихідними російські окупанти відкрили вогонь з гаубиці і вцілили на подвір'я будинку в Старому місті. Четверо дорослих загинули, двоє дітей залишилися сиротами. Трагедія в Авдіївці сталася ввечері. Сусіди розповідають, власниця будинку, родичі з дітьми саме зібралися у дворі на вечерю. І прийшла ще кума з кумом з дітьом. От вони тут в огороді щось пололи. Днем ходили, а к вечеру вони прийшли сюди. Беседка була, наверное, сели. На момент вибуху діти, дівчатка 4 і 7 років, перебували у будинку. Це їх і врятувало. Слышали, що десь близько розірвався снаряд. Забіжали, у мене у самої двоє діток. Поки спрятали їх, услышали, що на вулиці дітки мали плачуть. Вибіжали, дівчонки тут стояли, босиком роздеті, і прибіжали, почали кричати: «Спасіть нашу маму». Ми дівчаток собі домой спрятали і побіжали туди. Власниця будинку та троє родичів померли на місці, а 27-річний син дістав тяжке поранення голови. 4 трупа. Отак обрив. Він один. Ну, він, боюсь подойти. Ну, хрипить вже. Ну, як я так? Ну, що, можливо, я підніму чи що? Стан пораненого хлопця стабілізували, а потім вертольотом евакуювали до Дніпровського шпиталю. Виявилося, що ця сім'я під час лютневого загострення втекла від війни до Києва. В Авдіївку повернулася на кілька днів, аби оформити документи та провідати родичів. Вона приїхала 10-го числа справку зробити собі. А в адміністрації вирішують, як краще влаштувати сиріт. В першу чергу займемося, звичайно, дітьми. Друге питання – це похорони людей, які загинули. Третє питання – це відновлення, подивимося, що можна відновити, чи можна допомогти там по цьому будинку. Ну, зрозуміло, що сьогодні ми скасували святкування Дня Європи. Під Авдіївкою та на Луганському напрямку – ескалація бойових дій. Бойовики використовують гради та великокаліберну зброю. Обстріли тривали і опівночі, і вже після опівночі, фактично, з початку цієї доби вони не припинялися. Зокрема, тут в Авдіївці працювали 120-мм міномет. На світлодарській дозі використали знову реактивні системи залпового вогню «Град». Фактично, цілий пакет вони випустили по одній з наших позицій. Були випадки застосування ними вночі і артилерії калібру 152 мм. Один військовий тяжко поранений, снайпер поцілив у нього із великокаліберної гвинтівки. Тепер за життя нашого воїна борються лікарі. Інна Томіна, Руслан Сміщук, Вадим Ревун, телеканал «Інтер».